Українські отамани проти американських нокаутів. Ось вони, оновлена українська надія, а ось їхні завтрашні суперники. Після того, як клуб полишили Усик і Ломаченко, а Гвоздик одержав травму, українським отаманам стало непереливки. Доводити, що команда таки гідна звання легенди, а боксери зірок мусять тепер щоразу. Я считаю, что все остальные это звезды. Что все равно будут молодые звездочки, но будут боксировать хорошие, квалифицированные боксеры. Я думаю, что они не подведут. Найскладніше на ринзі, схоже, буде нашому Ростиславу Архипенку. Боксуватиме у найважчій категорії понад 91 кілограм. Він майже місяць готувався до поєдинку із американцем Полом Куном, точив тактику, аж раптом сюрприз. За декілька буквально днів нам повідомили, що буде інший зі швед-боксер там приїде, то дещо прийшлося тактику змінити. Я підготувався, все добре. Тепер його суперник Мохамед Салак, важчий за Ростислава на 13 кілограмів і вищий на півголови. Та не біда, каже наш боксер, перемагав і більших. То кого, українці-американців чи навпаки? Про це довідаємось уже завтра під час бою тут, у Палаці спорту. Проте наші отамани переконані, навіть без Усика та Ломаченка, перемога, хай важка, але буде їхня. Катерина Деркач, В'ячеслав Філюшкін, События дня.